вечора. В ефірі «Тема дня». 1 серпня у гідропарку Топільчі розпочалися роботи з очистки водойми поблизу Козацького острова. Про те, що планують зробити, скільки це вартуватиме і яка тривалість, ми сьогодні поговоримо з Тарасом Дячуном, заступником директора комунального підприємства об'єднання парків культур і відпочинку міста Тернополя, а також з Ярославом Вівчаруком, заступником начальника регіонального офісу водних ресурсів у Тернополі. Вітаю вас! Доброго дня. До розмови ми повернемося мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моєї колеги. З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Топільче чистять водойму навколо Козацького острова. Беру борону на лодку, пливу на середину, шукаю, де є багато водоростей, закидаю борону і хлопці тягнуть водоростей до берега. Іначе їх немає як витягнути, а земснаряд воно забиває. Далі за допомогою земснаряду робітники будуть викачувати намул. Ми взяли на водгоспі, вулиця Чехова. Він працює, ну як, має ті двигуни, тягуни, і вони через шланги ті викидають просто продовження шланги в будь-яку територію. 1,50 – 1,70 – то буде достатньо. Глибина озерця. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку. Куди саме, не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. Особливість на мулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини. Концентрується. Тобто вода як передаточний такий інструмент. В воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками. І тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Якщо він буде складуватися і знаходитися ось тут на місці виїмки, так, на берегах цього ставку, то він, звичайно, буде фонити, тому що в нього концентрація різноманітних, навіть важких металів, інших речовин є доволі високою. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів в парку Топільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають. Там є така ще одна там біля цього, ну, але вона так поверхнево тільки вкрилася тою ляскою. То, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Пане Тарасе, чому саме зараз розпочалася чистка ставків в парку Топільче? Ну, власне, ця проблема вже була, назрівала давно, тобто ну, було замулення цього, зокрема, і от цього самого озерця біля Козацького острова. Власне, ще раніше була розроблена програма, комплексна програма розвитку водосховища «Тернопільський став». Одним з елементів заходів цієї програми, власне, було і очищення водних каналів і водойм в парку Топільчі. Знову ж таки, на сесії міської ради виділили кошти, зокрема, виділили 1,3 мільйона гривень на очищення озерця кругом Козацького острову та 400 тисяч, там чуть більше, на очищення цих самих 6 водних каналів в парку Топільче. Ну, окрім того, що, як би сказати, є естетичний момент у цьому, так, також, як ви пам'ятаєте, нещодавно, десь в червні місяці, був масовий мор риби. Тобто тут є чимало факторів, які, власне, десь цим очищенням ми хочемо виключити. Більше того, очистивши це саме озерце, ми хочемо там запустити катамарани, тобто для того, щоб було якийсь рекреаційний момент для тернополян, ну і таким самим чином десь збільшити власне надходження комунального підприємства. Тобто ми розуміємо, що за кошти бюджету відбувається очистка цих ставків. Так, за кошти міського бюджету. Коли востаннє чистилися ці ставки? Ну, наскільки я володію інформацією, тобто його чистили востаннє тоді, коли, власне, насипався парк Топільче, тобто тоді йшла очистка цілого озера. Це 86-й рік закінчилось, ну, якщо я правильно володію інформацією.
І тоді, власне, були в останнє чищені ці ставки. Ну, тобто 33 роки, вже навіть більше, там ніяких чищення не проводилось. А чому? Такий тривалий час і не було чищення? Чи це так має бути? Ну, я не можу сказати, чому це не робили. Пане Ярославе, можливо, ви можете додати? Я можу відповісти на це запитання. Ми водогосподарська організація, і багато всіводні об'єкти в Тернопільській області, в тому числі в місті Тернополі, ми будували, в тому числі гідропарк. Проводилось очистка річки серед грибного каналу, набережної і гідропарку. Усі земляні роботи виконала наша організація. Це в 76-му році. В 86-му році закінчила. Ну і після того воно було здано в експлуатацію на баланс міської ради. Зараз обслуговує об'єднання парків культури і відпочинку. Ну, прийшов, як вже сказав пан Тарас, прийшов деякий час, виникла потреба, тому що був мур риби дійсно, замулено, забруднене, виникла така необхідність. Міська рада звернулася до нас, ми вклали договір з об'єднанням парків культури і відпочинку, виготовили проєктно-кошторисну документацію і на підставі цих переустановлюючих документів почали виконувати роботу. Пане Тарасе, у сюжеті екологи висловили засторогу щодо намолу. Чи вже визначились, куди його будуть вивозити і чи вже його немає на площі парку Топільче? Я десь трошки повернуся. Власне, парк Топільче, він є насипним. Тобто з моменту його, грубо кажучи, здачі експлуатації, там відбулося просідання того ґрунту. Тобто є ряд низовин кругом по парку, в тому числі поруч з Козацьким островом. Попередньо ми визначали те, що ми будемо робити ту відкачку цих самих цього мулу все-таки поруч. Того, що навіть по-іншому здійснювати вивезення цього мулу, тобто це треба нищити ті ж самі доріжки, багатотонний транспорт не може там їздити, тому що ці моменти будуть в мінус йти благоустрою парку. Окрім того, ну, треба ж колись його вивозити, ну, це місце складування і так далі. Тобто це суттєво бездорожчувало цю роботу. Окрім того, мул, він ж також носить елемент як добриво і так далі. Тобто є застереження того, що буде, наприклад, неприємний запах, але фактично зараз, в теперішніх умовах, коли є високий температурний режим, воно максимально швидко буде висихати. Тобто, звичайно, будуть певні моменти незручності для тернополян, але фактично таке рішення є найбільш оптимальним в цій ситуації. А чи комунікували ви з екологами? Чи це не буде приносити шкоду ні довкіллю, ні життю і здоров'ю наших тернополян? Ну, зі слів еколога, ну, таке враження, що це якісь радіоактивні речовини. Ну, тобто це трошки... Тобто воно не несе такої небезпеки? Ні, ну, це перебільшення. Можливо, там є якісь елементи загрози і так далі. Але цей мул знаходиться, наприклад, зараз в водоймі і так далі. Ну, тобто це не є настільки критично, як було сказано. Пане Ярославе, саме регіональний офіс водних ресурсів є підрядником. Так. Розкажіть, які етапи очистки ставків? Ну, по-перше, треба до цього питання підходити комплексно. Як вже сказав пан Тарас, є кілька способів технічного вирішення цього питання. Можна було поставити ескаватори, наняти автотранспорт, ми це все маємо, і почати, ну, було б зруйнувалася інфраструктура парку, доріжки і так далі. Щоб цього не робити, було прийнято таке технічне рішення. Ми за свої кошти придбали міні-земснаряд, прийняли працівників, це є... пілотний проєкт, в тому числі по західних областях України. І виготовили проєктно-кошторисну документацію, вона пройшла експертизу. І було прийнято таке рішення, щоб здійснювати очистку і почати з очистки водойми біля Козацького острова. Це правильне рішення, тому що там було найбільш забруднення, там був замор риби. І почати з цього об'єкту. Потім можна продовжити і далі, вже по інших ми побачимо. Значить, це правильне рішення, ми виконуємо ці всі роботи, і є складнощі, бо це нове. От, власне, на якому зараз етапі і з якими складнощами ви стикнулися? Ну, дуже багато забруднено. Різних бутилок багато накидано, каміння є різні, і міні-земснаряд, водорослів дуже багато. Наші люди працюють, щоб водорослі прибрати, каміння прибрати. Вчора, наприклад, проводили певні роботи технічні по земснаряду, щоб не ламалося це все. Ми пристосовуємося до цього і, щоб, звичайно, щоб не було забруднення. Любомир Петрович
Царик правильно сказав, що треба, але це найбільш оптимальне рішення. І ми це узгоджено між замовником, підрядником, це все речі. А скільки людей зараз працюють над цим проєктом? Ну, в основному на міні-земснаряди. Там безпосередньо 3 чоловіки, і обслуговуючий персонал працює, бо і технічне забезпечення має бути. Ну, до 10 чоловік задіяні в цій справі. Ми почули у сюжеті, що впродовж 4 місяців відбуватиметься чистка водойм саме в парку Топільчі. Чому такий час? Ну, такий час, тому що проєктом передбачена очистка глибиною до 2 метрів. Пониження необхідно здійснювати, викиди повинно з очистку проводити в пониження рельєфу. І, звичайно, щоб якісно виконати цю роботу, це є певний період, технологічні норми. Згідно цих технологічних норм прораховано такий час затрат. Чи вода із Тернопільського ставу наповнює якраз ці потічки і озерця, про яке ми говоримо в парку Топільче, пане Тарасе? Ну, так, звичайно. Тобто, я б ще хотів додати таку інформацію, що, власне, оці водойми, тобто водойми, крім Козацького острова, далі по течії там є так званий басейн, водойма в зоокутку, вони також виконують функцію протипаводку. Тобто, в разі одномоментного наповнення води, тобто там паводок в весняно-літній період, чи, можливо, якоїсь зливи, ці водойми також виконують функцію забирання, скажімо так, надлишку води. Ось, і таким чином, щоб не було підтоплення там, виходу з берегів того ж самого Тернопільського ставу. Ну, тобто, треба розуміти, що тут такі ще є моменти, і вони теж важливі. Пане Ярослав, маєте що додати? Я хочу доповнити. Площа Тернопільського водосховища складає 300 гектарів. 300 гектарів. Ми виготовили пас на замовлення об'єднаних парків культури, ми виготовили паспорт з промірами. Раніше була максимальна глибина 12 метрів, це в районі Дальнього пляжу, зараз 10-8 метрів глибина. Значить, дуже значний об'єм води. Основний через шлюз-регулятор, що на дружбу йде, там в річку йде, але ці водонапосні споруди, які проходять з великого водосховища і наповнюють водою водні об'єкти в парку Топільче, вони також виконують як аварійні водоскиди, як правильно було сказано. Тому що може бути прийти паводок там 1% забезпеченості чи ще більше, значить, і буде надлишок води, звичайно, щоб це все регулювати. Тому це як аварійний водоскид він використовується. У даному випадку це йде як водонаповнювач з великого водосховища, гідропарк водних об'єктів. Ці всі комунікації, ці всі канали, звичайно, ми зробили зйомку, треба буде почистити, де потрібно, ну, почати. Було прийнято рішення, що почати трасу у водоймі біля Козацького острова. Отже, зараз я пропоную переглянути сюжет моєї колеги Любові Гадомської про проблеми Тернопільського ставу. Такий вигляд має вода вздовж східного узбережжя Тернопільського ставу поблизу Циганки. Доктор біологічних наук Василь Грубінко розповідає. Це водорість вже в Тернопільському ставі, ну, як мінімум, років 30 є. Але питання в тому, що таке масове домінування до 80, навіть до 90%, воно, звісно, річ пов'язано, перше, це з температурою, друге, стоячою водою, і третє, це з підживленням. В першу чергу, підживлення фосфору. Фосфор у нас попадає з дощовими водами, це мийні засоби фосфорного типу і інші, і органічні речовини за рахунок каналізаційної дощового змиву, ось які їх підживлять. За словами Василя Грубінка, надмірне розмноження водоростей може призвести до масової загибелі риби. 3 акції за останні 5 років заріблення ставу відбулися. Останнє цього року риби, ну, м'яко кажучи, масово не розмножилися, тому що вона гине. Бо якраз через те, що недостатня кількість кисню, і потім не зелені, а пізніше синьо-зелені водорості, вони б'ють її рибу. Бо сині зелені водорості настільки токсичні.
небезпечно, що вони можуть викликати нейропаралітичні реакції у риб, тобто цей нервовий параліч, ну і відповідно загибень. Риб особливо дорослих особин. Тернополянин Василь Параїл майже щодня приходить на циганку, аби порибалити. Це зменшується кількість поголов'я риби, тому що кисню немає. Колись озеро ще до того, що навіть його не чистили, озеро було дуже гарне, зелене, не було зелені, то все. А зараз дуже багато побуті хімії, та хімія попадає через різні, особливо коли дощі йдуть з каналізації, тече все озеро, і воно забруднює озеро і сприяє розвитку цієї зеленої водорослі, яка поїдає дуже багато кисню з води. Тернополянка Лариса Бібік біля ставу відпочиває, купається. Я вже скільки тут живу, купаюся. Потім тут є душ, можна помитись. От ми почули про проблему тернопільського ставу, як ви вже сказали раніше. Саме вода зі тернопільського ставу переходить в ці у водойми, наповнює водойми у парку Топільче. Чи доцільно було зараз очищати ці ставочки? Якщо ж не вирішена ця велика проблема, пане Ярославе, на вашу думку? Звичайно. Значить, стратегія цього зроблена, що зараз необхідно почистити все. Роботи проводяться з нижнього б'єфу. Гідропарк є нижнім б'єфом від верхнього водосховища. І на нашу думку, що правильно прийняте рішення, необхідно виконати роботи гідропарку зараз, на водних об'єктах гідропарку. Наступний етап ми пропонуємо прочистити річку Серед від вулиці Шептицького до шлюза регулятора. Це буде, напевно, на наступний рік. А на початку вже наступного року почати виконувати роботи по очистці Тернопільського водосховища. Але не земснарядом і не механізмами, а гідробіологічними методами. Як сказав Василь Васильович Губінко, є необхідні реактиви, є необхідні засоби для того, щоб очищувати, тому що нема куди відводити значну кількість тих речовин, які осіли на дні водосховища. І треба проводити очистку гідробіологічними методами. Ми підтримуємо цю пропозицію. Я доповню. Ну, власне, дійсно, зараз йде мова, тобто виділені кошти на роботи в парку Топільче, от, зокрема, цих 6 водних каналів. Тобто далі, наступний рік, ми планували дійсно почищення русла річки Серед парку Топільче і також ще тих 2 озерець, які там теж присутні. Ще б хотів сказати також, що є зараз розроблена проектно-кошторисна документація на придонний спуск. Тобто це один також з елементів, який має на меті насичити киснем, скажімо так, в тому числі оце водойму в Кромкозацького острову. Тобто зміст закладається в тому, що поруч з наставною церквою там є стояча вода. Ось там умовно прокладається труба, яка фактично буде десь з нижніх шарів забирати воду і скидати її в це русло вже через дамбу. Ось, тобто, ну, такі моменти також є. І хочу сказати, що ця робота ведеться вже не від сьогоднішнього дня, а ще раніше. Тобто ця програма, яка розроблена, комплексна програма розвитку водосховища Тернопільський став, вона ще з 17-го року, на цього року ще також діє. І, власне, вона десь напрацьована Василем Васильовичем Грубінко. Ну, реалізатором також її є Леонід Біцюра, який, власне, десь недавно здобув відповідний факт і освіту. Ну, тобто це проблема комплексна, і треба зрозуміти, що тернопляни теж розуміли, що 300 гектарів озера, там кілька кубічних кілометрів не так просто очистити, і це буде вимагати комплексних заходів, дороговартісних. Але от, власне, про кошти. Чи вже є кошти, чи орієнтуються, яка буде вартість? Чи вже є такі дані? По коштах, ну, наразі оці кошти закладені на очистку в Топільче. Тобто, якщо вже відповідно буде наступний рік закладатися бюджет, я думаю, що ми з своєї сторони будемо просити ці кошти. Я думаю, що в нас міської влади є розуміння того, що це необхідно, бо це все ж таки наша перлина. У вас вже є бачення, скільки це може бути вартувати? Ну, орієнтовні суми є. Орієнтовні суми є, залежно, які ті заходи будуть впроваджуватися. Ще хотів би сказати, що, власне, от раційний фонтан, який несе, ну, скажімо так, естетичну функцію, але все-таки перша черга його завдання – це насичення киснем оцеї прибережної зони. Тому що от, там, де вони встановлені, там якраз стояча вода. І от робота цього фонтану насичує киснем цю прибережну зону і таким чином десь зменшує той ефект цвітіння.
Я хотів би доповнити, значить, які заходи ми здійснюємо. Ну, це, що я вже сказав раніше, значить, у нас є атестована лабораторія води ґрунтів. Вона регулярно відбирає проби води в Тернопільському водосховищі. Ці дані є для загальної інформації, ми надаємо інформацію всі органи. Крім того, ми будуємо гідрометричний пост на другій стороні озера. Він вже в стадії закінчення. Основні роботи ми вже зробили по гідрометричному посту. Крім того, щоб було комплексне вирішення питання, ми розробляємо режими роботи водних об'єктів всієї, на території всієї області. І для того, щоб було нормальне функціонування Тернопільського водосховища, має бути поповнення з інших водних об'єктів. Вже на кінець серпня, на початок вересня ми розробляємо режими роботи водних об'єктів. Це є 5 водосховищ в селищі міського типу Залісці. 5 водосховищ режими розробили вже по спуску. Крім того, є 2 водосховища Вертелка, перший і другий. І ми розробляємо, і вони будуть спускатися, наповнювати річку серед, а водосховище є руслового типу, і відповідно йде бути, буде водообмін в Тернопільському водосховищі. Відповідно, треба розробити режим ще й роботи Тернопільського водосховища для того, щоб здійснити скид. Є теорія донних наносів, це правильне рішення, щоб донні наноси біля церкви там спускати. Крім того, буде водообмін з вище розташованих водних об'єктів, вже сказав, з 5 водосховищ Залісців, з 2 водосховищ Вертелка. І такими заходами, крім того, що підплються гідробіологи, ми поправимо ситуацію. Скільки часу може зайняти те, аби покращити ситуацію в Тернопільському водосховищі, Тернопільському ставі? Ну, перший етап ми вже почали з нижнього об'єфу гідропарк робити. Наступний етап – очистка річки серед в нижньому об'єфі. Наступний, значить, це поповнення водопостачання з вище розташованих водних об'єктів. І наступний етап – гідробіологія. Це цей рік, наступний рік такі заходи будуть вжиті. Я б ще хотів доповнити от те, що ви кажете, гідробіологія. Тобто, ну, можливо, для пересічного мешканця це складніше. Тобто, це йде мова про вживлення відповідних бактерій і чи скажімо так, водоростей, які фактично десь будуть споживати ці негативні речовини і таким чином десь будуть попереджувати цвітіння. Тобто, знову ж таки, Грубінком, професором Грубінком на кафедрі вже там є якийсь, наскільки я знаю, елемент, який, як скажемо так, їх вирощує, продукує, ну, тобто напрацювання є. Тобто, далі мова йде за реалізацію, тобто фінансування і десь в організаційних моментах цього все-таки його реалізувати. Ми вже зустрічалися по цьому питанню, було позачергове засідання комісії з надзвичайної ситуації міської ради, і це питання обговорювали. Як при наявності фінансування ці роботи необхідно виконувати в лютому гідробіологічні методи, в лютому, на початку березня виконувати, щоб не було росту водорослів. Тобто ми розуміємо, що якщо буде воля міської влади і виділяться кошти на цей комплекс щодо Тернопільського водосховища, то за 2 роки ситуація на Тернопільському ставі має суттєво покращитись, вірно? Ну, десь так, але так. Є ще моменти такі, що все-таки ці забруднюючі речовини продовжують поступати. Тобто це знову ж таки зливові стоки. Можливо, якісь елементи каналізаційних стоків, так власне, і більше того, з вище по течії також йде вода, на яку, власне, стікається з полів різні там хімічні добрива і так далі, і так далі. Тобто повністю цю ти проблему не вирішиш, бо все ж таки в воду попадають ці елементи. Але, звичайно, покращити ситуацію можна, ну, цими заходами. Ну, необхідно, як вже було, я хочу доповнити, що да, повинна працювати екологія, екологічна інспекція, органи місцевого самоврядування у всіх населених пунктах, щоб не попадали забруднюючі речовини у водні об'єкти. Якщо цього не буде, якщо буде дотримуватись режим обмеження господарської діяльності в прибережних захисних смугах, звичайно, це весь комплекс цих заходів повинен бути. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в студії були Тарас Дячун, заступник директора комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя, а також Ярослав Вівчарук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів у Тернополі. До побачення.